Цієї середи прийом громадян розпочався з приємної події. Міський голова Анатолій Федорчук та керуюча справами виконкому Людмила Передерей привітали 3000-го відвідувача виконавчого комітету. Щасливим володарем подарунків та грамоти став Руслан Романов. Він прийшов до 103-ї кімнати, щоб вирішити питання приватизації землі. Чоловік живе в багатоквартирному будинку по вулиці Кошового разом з сусідами. Пан Руслан – кінолог. Сусіди скаржаться, що він тренує собак на спільному дворі. Для того, щоб не заважати сусідам, Руслан хоче збудувати паркан. Але без приватизації землі немає такого права. Ну, мені сказали, що можна там ще зробити як? Якраз розформувати дім, ну, розбити дім, типу, на хати. Кошового 7А, Кошового 7Б, там Б. Необхідно знайти спільну мову з сусідами, каже міський голова. Створити ОСББ, приватизувати землю на всіх, а потім порівну її поділити. В законі написано, що під багатоквартирними будинками, а якщо дві квартири і більше, це вважається багатоквартирний будинок. Як би ми його не назвали, А, Б чи Г. Тому давайте по такому варіанту. Я думаю, що навіть не дивлюсь на те, що такі сусіди, там, які б не були, то це вигідно всім, і їм в тому числі. Наступним на прийом до мера прийшов Віктор Щегель. Він просить продлити термін оренди квартири ще на 3 роки. Прошу вас все-таки. У мене з нею контракт підписаний на 3 роки ще. Ну, це для мене буде судовий час. Вона подасть суд. Вона законно приписана, зареєстрирована. Це ж не взяки, я там взятки або що приписав. Вона сама ж приписала законно, і це в нас же право для кожного громадянина, це конституція. Якщо б воно законно, ніколи паспорт і стол би не приписав. Продовжити термін оренди без підстав та обґрунтувань не можна, каже начальник відділу обліку та розподілу житла Тетяна Степаненко. Мені необхідна законна підстава. Я теж з потолка не візьму його просто. Ця квартира оформлена як власність громади міста. Щоб законно продовжити термін оренди, необхідно внести зміни в положення в законі. Питання пообіцяли вирішити на сесії. Наступне питання обговорювали в режимі онлайн. Андрій Заволока зв'язався з міським головою через віртуальну приймальню. Він звернувся до мера з приводу спортивних майданчиків. Анатолій Федорчук погодився, що ця проблема є актуальною. Каже, що в місті за цей рік збудовано 11 майданчиків. За можливості встановлять ще декілька. Також в режимі онлайн до мера звернулась Лілія Гаєвська. Жінка хотіла дізнатись про програму безпритульних тварин, яку прийняли минулої сесії. Міський голова порадив завітати на сайт Бориспільської міської ради або ж прийти до виконавчого комітету, де і з'ясувати всі питання, що турбують пані Лілію. Також на прийомі обговорювали питання приватизації землі, оформлення земельних участків та проблеми, пов'язані з житлом. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».